Ніл Армстронг. Ніл був звичайним американським хлопчиком, але саме цей провінційний юнак зробить величезний крок для цілого людства. Захоплення Ніла літаками з'явилося ще в ранньому віці. У 2 роки він із батьком потрапив на національні повітряні перегони, які дуже сильно його вразили, а в 6 він уперше літав на пасажирському літаку. Дорослішаючи, юнак понад усе прагнув наблизитися до неба, тож почав заробляти кошти на журнали з авіації та моделі літаків. Свою першу ліцензію пілота міської авіашколи він отримав у 15, раніше за водійські права. І з цього часу його життя нерозривно пов'язане з польотами. Старанне навчання та військова служба, а також наполеглива мрія бути вище неба, привели Ніла Армстронга до групи астронавтів, які проходили підготовку до польотів у космос. А точніше, до місяця. Так, саме його маленький крок на місяці у 1969 році став величезним кроком для людства у дослідженнях космічних об'єктів.